Із медичної допомоги на профілактичну саме таку функцію буде виконувати новостворений центр громадського здоров'я. Нагадаємо, для цього у місті повинні реорганізувати 3 комунальних заклади, а саме обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом, обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики та обласний центр здоров'я. Всі ці 3 заклади, основний напрямок профілактики, статистики, ще моніторинг. Значить, відповідно, закумулювавши ресурс 3 закладів, я хочу створити структуру, яка буде займатися профілактикою і попередженням, попередженням захворювань в області. Це те, що зекономить нам кошти, що зекономить здоров'я населенню, вибачте за таке слово, дасть можливість рухатись вперед. Такі зміни поки що на персоналі закладів не відобразяться, зазначає начальник управління охорони здоров'я РОДА. Зокрема, витоки створення громадського центру лежать у площині угоди із Європейською комісією. В рамках цієї угоди заплановано створення системи громадського здоров'я в Україні, яка має перенести акценти у системі надання послуг із медичної допомоги на профілактичну, з тим, щоб ті захворювання, які сьогодні є основною вбивцею нашого населення, серцево-судинні, онкологічні, інші, нарешті перестали вбивати наше населення. В результаті обласні обранці підтримали таку ідею і надали дозвіл на реорганізацію 3 установ. Попередню новостворену структуру планують розмістити у приміщенні на 16 липня 38. Любов Данче, Павло Вибач, випуск новин.